Доброго ранку, 7.30. Служба новин Суспільного мовника «ЮА Поділля» розпочинає інформаційний день та інформаційний тиждень. Студія ведуча Світлана Поробок. Дві дорожньо-транспортні пригоди сталися сьогодні вночі в Хмельницькому, повідомляє інспектор патрульної поліції в області Людмила Чернилевська. Подробиці поки невідомі. Зі слів інспектора, в одному випадку автомобіль з'їхав з проїжджої частини. Люди в обох пригодах не травмувалися. За ніч в обласному центрі патрульні виявили двох водіїв з ознаками сп'яніння. На обох автошляхах, які обслуговує патрульна поліція, Н-03 Житомир-Чернівці та Н-12 Стрий-Знам'янка, ніч минула без дорожньо-транспортних пригод та нетверезих за кермом. Порушень правил дорожнього руху поліція нарахувала 42 випадки. У Хмельницькому на службу 102 надійшло 72 виклики. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Лідія Ланкевич, народилося четверо дітей – хлопчик та три дівчинки. Найбільша вага немовляти – 3 кг 350 грамів, найменша – 3 кг. У громади відібрали єдине в селі пасовище. Про це розповів Гриценківський сільський голова Красилівського району Леонід Куклінський. За його словами, без будь-яких попереджень громади, сільради, депутатів, 17 гектарів пасовища Головне управління Держгеокадастру Хмельницької області виставило на аукціон. У подальшому його придбало ТОВ «Золоте колосся 2017», котре займається аграрним бізнесом. Репортаж нашого кореспондента Михайла Жили ви побачите в наших випусках новин о 17, 19 та о 20 годинах. До Меджибожа прибули паломники, аби відсвяткувати юдейський Новий рік. Саме в цьому місці похований засновник хасиду Ісраїль бен Елізаїр Баал Шем Тов. У релігійну історію він увійшов під ім'ям Бешт. Святкування розпочнеться після заходу сонця. Нагадаємо, цього року з 29 вересня до 1 жовтня євреї всього світу святкуватимуть Новий рік за юдейським календарем. Цього разу вони відзначають ювілейний 5780 рік. Віталій Літвіченко отримав найбільше нагород на чемпіонаті Хмельницького «Проскурівська риболовна ліга». Про це розповів голова Федерації риболовного спорту Хмельницької області Володимир Васьковський. Нагадаємо, чемпіонат відбувався як триборство – ловля риби з берега поплавковим, спінінговими та фідерними водилищами. Тривав він 3 дні. Категорія спінінг. Переможці. Перше місце – Літвіченко Віталій. З вагою 828 грам. Друге місце в нас зайняв кухар Анатолій, 719 грам. І це ж було, він же ж і кухар Анатолій в нас зайняв номінацію «Big Fish». Зловлена була щучка, 701 грам. І третє місце на зайняв Петрівський Ігор з вагою 513 грам. По дисципліні поплавок. Перше місце – той же самий Літвіченко Віталій з вагою 2 кілограми 243 грама. В нього ж була і номінація «Big Fish». Друге місце в нас зайняв Стефанишин Володимир з вагою 1 кілограм 412 грам. І третє місце Хирінков Владислав. Вага 1 кілограм 70 грам. 50 учасників взяли участь у чемпіонаті міста Хмельницького з мотокросу на Кубок міського голови. Змагання відбулися на території середньої загальноосвітньої школи номер 12. Побував на змаганнях і наш кореспондент Андрій Гумендий. Його репортаж ви побачите в наших новинах о 8:00. За кілька секунд в ефірі «ЮА Поділля» «Твій ранок», а ми з вами зустрінемося за півгодини.